ми почули надумані проблеми, які розповсюджуються фейкові, але ми почули і реальні проблеми, які ми вирішили. Це і зняття грифу секретності з деяких питань, які не будуть бити по обороноздатності, тому що контроль і суспільства, і журналістів, і парламенту, звичайно, повинен бути. Ми зараз разом з Оборонпромом, ви ж чули наше рішення, ми будемо вносити зміни, можливо, якщо отримаємо підтримку в залі, в зменшення тих питань державної таємниці. Це і буде більше прозорості. Ви були свідками суперечки, виникали тільки тому, що деякі депутати використовували своє право виступу не для питання по суті по порядку денному, а для якихось інших політичних заяв. Це не шоу, це комітет. Я просто як головуючий час від часу просив їх питати по суті питання, а не по якісь там заяви інших. Ми розглядаємо на нашому комітеті всі питання діяльності військово-промислового комплексу, Міністерства оборони, СБУ і таке інше. У нас десь порядка 500 чоловік Житомирський бронетанковий завод, тобто не буде працювати, не буде випускати продукцію, ми вимушені відправити його в відпуск. Сотни работников Львовского бронетанкового, Харьковского предприятия, целый ряд предприятий мы вынуждены людей отправить в отпуск. Но на самом деле в бюджете эти деньги были заложены в той специфической статье. Мы не сторонники определять, откуда должны быть взяты деньги, но просто они были предусмотрены в программе финансирования работы этих предприятий. И предприятия рассчитывали, и они рассчитали свои производственные возможности. И на сегодняшний день эти деньги не поступили, и предприятия не работают.